і об спорті. Seven Links і Quattro. У Гомелі створені дві регбійні команди. Гульці гетих дружин не професіонали, але гета не перешкоджає їм поспяхово виступати на спаборництвах. З досягненнями гомельських регбістів ознайомилася Вероніка Гамзюкова. Історія регбі у нашому регіоні почалася у жнівні 2015 року на Кубку Білорусі. Тоді мужчинська команда «Quattro» перемогла і отримала головний трофей. Дружину склали ентузіасти, які тренувалися і вчилися один у одного на стадіоні «Промінь». Сьогодні він по-ранейшому застається головною тренувачною пляцовкою. Але вже і для дівчин «Seven Links». Літом обидві команди оточують майстерство у регбі 7, зимою – сніжним регбі. Тренуються у любое надвор'я. Яно спортсменам не перешкоджає. Головне для обидвих команд проблема – недохоп гульцов. У нас все боятся, там причины называют, меня там сломают, меня побьют. Все почему-то боятся, что на регби все друг друга бьют во время игры. Хотя, ну, у нас и куча фотографий, видно, что после игры все обнимаются, даже несмотря на то, что там кто-то кого-то захватил или еще что-то. После игры все друзья, все это забывают. Наоборот, подходишь, говоришь, блин, ты меня так классно захватил, вообще супер. Девчонки все к нам, потому что, ну, если кто-то вам сказал, что это там как-то больно, страшно, надо самим попробовать. Вдруг это вам понравится. Однак, нават гэта не перашкодзіла абедзвюм камандам стаць чэмпіёнамі на беларускім фестывалі снежнага рэгбі «Люты кубак». Мужчыны перамаглі ў фінале чэмпіёна 2017 года мінскую харугву, а дзяўчаты атрымалі верх над сталічнай грамадзяначкай і пацвердзілі званне лідара. «Лютый кубок» прошел довольно-таки в дружеской атмосфере, потому что с девчонками мы постоянно встречаемся, как-то играем. И, наверное, отчасти даже тяжело нам играть из-за того, что мы помимо игры хорошо общаемся так. Еще было тяжело от того, что нас было всего лишь пятеро. Мы играли абсолютно без замен, но девчонки все настолько молодцы, что когда ты уже уставал, все, бежишь, чувствуешь, что не могу ничего, все тебя поддерживают, подбегают со всех сторон, тебе кричат «пас», и как-то это, ну, воодушевляет. І проще, ну, намного іграти. Що тичиться конкуренції, серед мужчин є назначно вищий. Гета підтверджає кількість дружин у Білорусі – 3 жіночі і 5 мужчинських. Однак насуперек гетому гомельчанки поспяхово виступають на міжнародних спаборництвах. Наприклад, у составі зборної стали бронзовими призерами першого чемпіонату Європи по пляжним регбі. Затим, натхненні поспіхом, білоруські зайняли третє місце на міжнародному турнірі у Литві. Гомельське регбі традиційно наверху білоруського регбі, тому що у нас сильная мужская команда, у нас сильная женская команда, и мы, в принципе, показываем постоянно стабильные результаты. То есть мы держим эту марку, и я уверен, что мы достойный соперник для любой команды. Нам регулярно приходят и парни, и девушки, не надо бояться начинать с нуля. Не надо бояться, что не получится, надо просто попробовать. Мы сделаем все, чтобы вас увлечь и оставить в этом виде спорта. Регбійний сезон стартує у красавіку. Відбудуться по 3 тури у регбі 7 і пляжним регбі. А уже в осінні у планах провести турнір по регбі 15. Вероніка Гамзюкова, Василь Сіпцов, телерадіокомпанія «Гомель».